Ентузіазм, нестримний темп, креативні журналістські ідеї та шалене бажання працювати для такого найкращого і найбажанішого глядача. Саме так ось уже 30 років працює черкаський телеканал «Віка». У далекі 90-ті це була перша та єдина недержавна телекомпанія в регіоні. Заснували її Валентин Целезень та Валерій Питомець. Перша програма вийшла в ефір 9 вересня 91-го року. Деталі за 30 років далі. Три десятиліття в історії телекомпанії «Віка». За цей час виросло не одне покоління журналістів, створено не одна сотня програм, сформувалась своя глядацька аудиторія. У регіоні «Віку» знають і люблять, адже сигнал каналу доходить у кожну оселю Черкащини. У будь-який час, за будь-якої погоди, знімальна група готова виїхати на завдання. І так було завжди – і в 1991 році, і в 2021. За цей період якісно змінилося суспільство – цифровізація, мобільність, діджиталізація. Але ініціатива, активність та креативність завжди були притаманні віківцям. Були періоди, коли журналісти власноруч створювали різні панно для телевізійних заставок. А оператори, попри дощ та сніг, завжди у пошуках цікавих локацій та інтригуючих кадрів. А скільки за цей період було проведено політичних ефірів, записано інтерв'ю з відомими українцями, створено програм на соціальні та спортивні теми. Для багатьох канал став стартом у велике суспільне життя, а для деяких – і в особисте. Кидатися і засинати з думкою про телебачення, з думкою про свою роботу. Будь-яку роботу можна любити, але я закохана в свою роботу, я можу сказати, і дуже щаслива. Насправді хотілося від щирої душі привітати цей телеканал, який є нашим улюбленим, тому що ми, власне, самі починали з нього, нас можна було там бачити, зараз можна тільки чути. Вперше такий перформанс зараз буде в ефірі, ми разом з Женєю співаємо «Happy Birthday». Женя про цю підставу Женя не знав. Махає головою і розпіває «Happy Birthday». Давай. «Happy Birthday to you, Happy Birthday to you, Happy Birthday, dear Терка Віка, Happy Birthday to you».